Сумський міський голова Олександр Лисенко та директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба нині відсторонені від посад. Їх підозрюють у хабарництві. За версією слідства, на цьому місці посадовці домовлялися про розмір та умови передачі хабаря із керівником підприємства, яке займається вивезенням сміття. Ми зібрали у хронологічній послідовності усі події, пов'язані з цією справою. 2 жовтня Олександра Лисенка та Олександра Журбу затримали у момент отримання частини хабаря – 1,4 мільйони гривень. За інформацією правоохоронців, фігуранти вимагали гроші з місцевої компанії, яка займається вивезенням сміття. У разі відмови платити погрожували штучними перешкодами у веденні бізнесу. Також, за даними слідства, посадовці мали вирішити питання про встановлення нового тарифу для цієї компанії. 3 жовтня сумським посадовцям оголосили про підозру у хабарництві, а наступного дня Олександру Лисенку та Олександру Журбі обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою на 2 місяці із можливістю внесення застави. Для Олександра Лисенка застава склала 3 мільйони гривень, для Олександра Журби – майже 1,5 мільйони гривень. Тоді міський голова Сум так прокоментував власне затримання. Мені кошти не пропонували. І я їх не отримав. Ви тут опинилися і вас затримали випадково? Я не можу це коментувати, тому що як випадково чи не випадково, це ми зараз з'ясуємо. Суд вирішить, але те, що те, якби мені кажуть і інкримінують про отримання коштів, я хочу сказати, що коштів ні під час обшуку, ні під час затримання, те, що там зараз всі показують фото, що моби у мене знайшли кошти, це неправда. Цього не було. Ці кошти не ваші, Я їх не бачив, я їх не брав, я їх не отримував, і поруч навіть з цими коштами я не знаходився. Моє фото затримання і поруч фото саме ті кошти, які були затримані у іншій людини, в іншому частині міста, в інший час даже. На наступний день, 5 жовтня, за Олександра Лисенка внесли заставу, а Олександра Журбу відпустили під заставу 10 жовтня. 9 жовтня у Вищому антикорупційному суді прийняли рішення про відсторонення Олександра Лисенка від обов'язків міського голови Сум на 2 місяці, а 8 грудня суддя продовжив відсторонення до 9 лютого 2024 року. Про відсторонення від посади Олександра Журби стало відомо 11 грудня. 1 листопада на сайті Офісу президента опублікували розпорядження про створення у Сумах міської військової адміністрації. Її керівником призначили Олексія Дрозденка. 15 листопада Національне антикорупційне бюро України опублікувало відео з розмовами сумського міського голови, директора департаменту інфраструктури та власника підприємства, що займається вивезенням сміття. У відео, як стверджує НАБУ, посадовці домовляються з чоловіком про хабарі та отримують гроші. Адвокатка міського голови Юлія Молібог тоді так прокоментувала записи НАБУ. Доказів відеозаписів нам не надавалось. Ми не ознайомлювалися з жодним матеріалом відеозапису. Нам надавали лише протоколи. Про них ми вели мову в судових засіданнях, їх ми обговорювали. Ніякого відеозапису я, власне, не бачила. Я розумію, як робиться контент. Можна скопіювати, якісь фрази висмикнути, якісь додати нові, і перекривлений буде зміст. Тому ми не бачили і ми не можемо говорити. Нам навіть невідомо, чи було воно розсекречено належним чином. Ми намагалися отримати відеокоментар Олександра Лисенка. Спочатку він погодився зустрітися з кореспондентами Суспільного. Проте потім його адвокатка зазначила, що він не спілкуватиметься зі ЗМІ, аби це не перешкоджало досудовому розслідуванню. Доказів того, що Олександр Миколайович отримував неправомірну вигоду, не здобуто. Навіть з того відео, яке було опубліковано НАБУ, ми не побачили ні факту передачі грошей. Сторона захисту займається збором власних доказів. У нас є класні докази, які ми після того, як всі будуть готові, відкриємо стороні обвинувачення. Після того, як ми надамо наші докази, позиція в суспільстві має змінитися. Враховуючи презумпцію невинуватості, не слід забувати про те, що Лисенка не визнаний винним. Почути позицію Олександра Журби нам також не вдалося. Чоловік відмовився від коментарів. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі Суспільному повідомили, що станом на кінець грудня триває досудове розслідування по цій справі. Катерина Ворона, Суспільне новини.